Мене звуть Андрій. Ви на каналі Стоун. Четвертий випуск Sherlock Holmes The Awakening. Сідайте зручніше, всім бажаю приємного перегляду, а ми продовжуємо. Так, продовжуємо з цього місця, де зупинилися попередній раз. А ми зупинилися в тому місці, що прийшли до шинкарки, якимись правдами і неправдами її вламали. Тобто я якимись методами втику, це, як воно називається, ця механіка протистояння, якось все-таки її обламав на те, що вона нам дала ключик в секретну кімнату. Ну, як секретну? Приватну. Вона ж не секретна, просто приватна. І ми щось дізналися. Дізналися, що Брудний Сомерс якісь справи має у цьому. На складах. Ну, це ми знали. Ми туди ходили. Попередній раз ми туди ходили, але ніфіга не вийшло. Склади то ми знайшли його, а зайти в нас не вдалося. Подивимося, що змінилося від того моменту, коли ми з нею поговорили. Так, місце перебування Кімігії. Ми щось знайшли, і ми цей прикріплюємо доказ. Хоп, все виключаємо. Так, викрадені досі можуть бути на складі парусини, який має бути позначений червоною фарбою. Тобто, ми вертаємося на склади, шукаємо склади з парусиною, де ці червоні знаки. Там, я ніби пам'ятаю, їх було три. Три цих склади з парусиною. От який нам відімкнути? Ну, лише один, з яким можна було взаємодіяти. Так, давайте швидке переміщення. Воно ж не дурно нам... не дурно воно було придумане, щоб ми не гаяли часу і я не блукав по карті. Так, де склади? Ось склади. Так, ідемо шукати. Так, що в нас? Що в нас? У нас точка прикріплена і треба дивитися. Ой, тут треба бути уважним. Зараз я буду сканувати все попідряд. Тільки не пам'ятаю, де той склад знаходиться. Тут якийсь вниз є прохід. А вниз я не ходив. Можливо, тут знизу щось цікаве буде для нас. Тут я не був ніби. А, це прохід. Поняв. Це вихід зі складів. Мені цього не потрібно, мені навпаки треба зайти на склади. Подивитися, знайти. Вугілля грузить, молодець, працює. Але працювати в дощ таке собі. А, ось. Один є, бачите? І тепер він став активний, я можу з ним взаємодіяти. А раніше... Перепрошую. Раніше я цього робити не міг. А на цьому складі ніфіга нема. А що ти взяв, що тут ніфіга нема? Тут мені все-таки потрібен цей 12-й склад, да? Я оце все хожу, який тут я раз брожу. Все ніяк не можу запам'ятати, де й той склад. А, четвертий і ніби направо має бути. Четвертий на... Чи не туди? Щось воно не то. Третій, другий. Червона мітка. Wrong warehouse. Nothing to see here. Не той склад. Значить, вертаємося назад. Мені потрібен 12-й. А я ніби пам'ятаю, що 12-й знаходиться там, де 4-й. Це от сюди. А, ось, да, я його знайшов. Так, тут зачіпок ніяких немає, ось. О, є. Взлом. Тобто, взлом тут є, а як взломувати, я не знаю. Я ще ніколи цього не робив. Чекай, витягти замки. Ой. А мені хтось поможе? А, раз, два, три. Регулювати. Вверх, вниз. А, тут типа різні ці. Вставити замок. Тобто, як сильно нам їх треба відкрити? Давайте будемо пробувати. Витягаємо. Перший найбільше. Ні, чи найменше. Раз. А ну спробуємо. Ось так. Вставити замок. Маловато. Тобто, треба, мабуть, і краще, щоб ці проміжки були. Другий треба найбільше. Другий ми найбільше зараз піднімемо. Ну, механіка цікава. Хоп. Є. Цей разочок. І
цей разочок. Цей можна ще разочок. А ну, вставляємо. Нижче. Я трішки перестарався. Другий нижче, ось так. Ну. Є, спрацювало. Відкрити. Enter. Не так, то я вже й довго розбирався. А бачите, раніше часу я не міг його відкрити. Тобто взаємодіяти в мене кнопочка була, а відкрити я не міг. Really, Holmes, this ought to be beneath you. As my brother would say, it is for the greater good. Холмсу не сподобалося те, що ми замок зламали. Ну, Холмс, така нас робота. Шукаємо усе. Парусина, дві точки. Оп. Дирка. Good quality, but torn in many spots. Порвана в двох місцях. Що я тут можу знайти ще? А ось щось. Mold. That's why you don't leave sailcloth lying out. Зацвіла. Вона довго лежить тут? Є, це я знайшов. Ось тут у нас якісь сліди чогось, типу як хтось крався через це вікно. Оп. Уява. Засохле багно, земля з лондонського порту. Ну, але це ж не сліди взуття, це якісь сліди, типу як... Його ось тако піднімали і через вікно витягали. Що в нас тут ще є? Оп. Арматура. Дас із арматура. Декілька позначок. Більш нічого. Ну вище, вище, вище. Вікно саме. Ось. Це в нас якісь подряпини. Щось металеве лишило. Є. З Ватсоном. Ні, з Ватсоном сенсу говорити немає, тому що він завжди говорить якусь фігню. Про свою книжку. Ще навіть яку він не почав. This crank saw some use. Кривошип. А що таке кривошип? Бляха, я злякався, я думав, це якийсь чувак, типу нас читує, це Ватсон. Ватсон, не лякай мене так. Давайте ще раз скануємо. Тут ми все-все-все. Ось це щось. Вагонетка. Іржа. Тобто він має на увазі, що тут багато іржавого є. Це у нас що? Якийсь механізм. Well-oiled and well-maintained. Все доглянути і змазане. Тобто, з одного боку іржаві штуки, паруси зацвілі, з іншого боку з цим користувалися механізмом. Fit for a crank. Отвір для кривошипа. Щось піднімати можна. I can't do it with my bare hands. Голими руками. Та я голими руками не пропоную. Бери кривошип і давай крути. Це вони по цьому, да? Спускали, піднімали. Що тут є ще цікавого? It's stuck. No one's used it in a very long time. Цим вже давно time. Не користувався. Попередній змазаний був, а цим ніхто не користувався. Що в нас є? На складі номер 12, да. Склад номер 12. Є підйомник. Схоже, це єдина річ, за якою там гарно доглядають. Його регулярно змащать, але йому бракує кривошипа. А що заважає туди той кривошип поставити? Оп. Ну, поки що це ми беремо. Ось-ось-ось-ось. Ручки, ручки, ручки. Сліди від рук. Більш нічого нема. Ось ще сліди від рук. Так, мені треба ще оглянути. Ще раз. А для чого? Так, йдемо за підйомником. Він ж не просто так. Ось тут може щось бути. Ось. Кривошип берем. А, все, ми взяли його, а тепер можемо підіймати. Спочатку я оглянув, а взяти, щоб зразу? Ні, ніфіга, треба піти подивитись. Крутим. Тобто, що там?
А, підвал. Сховали підвал. Тобто, що, ми прийшли сюди, дивимося. Ага, це зацвело, тупо, те й ржаве, один підйомник лише працює. Just as I expected. А от тут таємний прохід за ним ховається. Ну, тобто вони сховали. Що, знову будемо зламувати? Зламувати мені сподобалось. Продовжити пригоду. Ви не можете повернутися після виходу, переконайтеся, що завершили всі справи, що хотіли зробити. Давайте я переконаю, що я завершив всі справи, що хотів зробити. Де Кімігія зараз? Тобто ми ж зараз Кімігію будемо шукати. На складі з парусиною, ага, тобто ми його зараз тут знайдемо. Ми знайдемо Кімігію, це по-любому, це 100%, я нутром чую. Ну да, я все зробив, мабуть. Так, переходимо. I'll scout the premises. А що, він нам не допоможе? Be careful down there. Я розвідую обстановку, а Ватсон з нами не піде. Дивно, ну Ватсон в армії служив, якби його бойові здібності нам би пригодились. А, блін, що я думаю? Стою, дивлюся, думаю, загрузка, що? Скільки часу? Для чого? А виявляється, то я просто затупив, і камера дивиться. Так. Поки що тихо. Ну, тут битися як такого нема, да? Геймплею битися. Ну що шукаємо? What's happening? Що, мене вб'є? Байся. А це що таке? What is this place? Where am I? Це вже щось занадто дивне. Ну, я думав, я зараз спущуся, як і Мігію знайду, а тут виявляється ще... Типу, Холмс, як він як накачаний. Ну, наркотиками. Капець. Ще якась абстракція в його голові. Що це в нас тут? Чогось не вистачає. Та камінчика не вистачає. Так, тут більше нічого нема. This cannot have been under the port of London all along. Is it an illusion? Холмс, з тобою все добре? Ти там часом опіуму не нанюхався? Так. Only way forward is the abyss. Це безодня. А я впасти... А, му... Блін, не хочу падати. Хотів перевірити. Чогось не вистачає. Капець, мені ще цього не вистачало. По всяких ілюзіях ходити. Бляха-муха. Тобто, чекайте, ні, мені сказано, що єдиний шлях — це в безодню. Only way forward is the abyss. Тобто, мені треба впасти? Ну, так. Раз так написано, то і робимо. А куди ти помер? Це все в тебе в голові відбувається. Так, що це за штука? Це та штука, якого їй не вистачало? It is icy cold and pulsating. Холодне і пульсує, холодне серце. Єдиний шлях вниз — це безодня. Ну, стрибати я не можу. Ой, цей звук, коли він падає, мені здається, що він хрумкає і вмирає. Тепер вставляємо. Абстракція, ось. Так, ми користуємося уявою нашою. К'ярнакадішту. Що? Що таке К'ярнакадішту? Короткі кроки, сліди черевиків.
Що таке понавидумують? Ну йдемте за кроками. Тут відкрито у нас? Ні, не відкрито. Воно не хоче відкривати. А чого ти плачеш? Хтось там плаче. Не плач. Я зараз прийду, все порішає. Ти тільки не плач. Що знову єдиний шлях вперед це вниз? От кроки, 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 все, пропали. Падаємо вниз, нож. Іншого варіанту я не... А, ні, кинуло назад. А, відкрило. Біжи, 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 біжи. А, не встигаю я. Тобто я ось так юзаю. Біжи, біжи, біжи. Не встигаю. Ну що, ви хочете погратися в ігри? Там щось впало. Давай, давай. Ні, закривається. Бляха-муха. Кроки, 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 кроки. А як мені так зробити, щоб встигнути? Мені ж треба якось туди піти. Ой, бляха, почалось. На рівному місці. Та відкривайся, ну. Щось там впало. А ну, якщо я зараз... Оп. Чи воно так не... Ні, так не працює. Тобто я хотів... А, ось там зверху, дивіться, ну. Щось впало. Чи то я всіх маю звільнити? Може це моя, типу, завдання? Звільнити усіх, хто там висить? Бачите, вони один за одним падають. Один за одним. І тут ще два залишилось. Ну і останній, типу. А, знов все, фігня, Міша, давай по новій. Ні, я не всі, типу, знов треба звільняти, давайте я. Всі будуть вільні. І я спробую побігти. Суть завдання в чому полягає. От на що таке придумувати? Ха, руки в куда. Холмс, саме час. Тако руки скласти. А ну, давай останній падай. Ні, воно закрилося. Та воно не робить. А, ну це ж... Ну, з вашими абстракціями. О, а не появилися ці чудики? Кроки, кроки є, добре. Кроки далі. Що? Open the door. Ну, не грайтеся зі мною, будь ласка. Я вниз падаю. Я падаю вниз. Може тут якась має бути закономірність? Що там зверху? Бляха, ну, звісно, в тебе уява, Шерлок. Дай Боже. Все обновилось. Ні, я не встигаю. Блін. Відкриваються двері. Ніфіга я не встигаю. Щось не то. Типу, вони падають. Це я тільки що я зрозумів, що падають чуваки. Блять, як мені в ті двері пройти? Тут нема нічого більше. Може, ззаду щось є. Скануємо. Стрибати я не можу, тобто механіки стрільби тут, ну, стрибків немає. Сканувати теж не можу. От єдине оце з тим бавлюся. З пістрюном. От я біжу, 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 ніфіга.
А ну, чекай. От ходжу. А якщо ходити? А, це лише початок. Короткі кроки. А, може то не бігти треба було? Блін, я щось зразу допетрав. Ну давай я попробую. Пробую не бігти. Давай. Ну, а бачите, помало закривається. Давай. Ну. Є. О, нарешті. Now I am somewhere else. How? Ох. Ні, ну я явно не Шерлок Холмс. Нове місце. Куди ти прийшов? Як тебе взагалі сюди запроторило? Скажи мені, будь ласка. It's harder to breathe here. Важко дихати? А то би не курив трубку і дихав би нормально. Так, уяви тут нема. Ну там буде значок уяви. Що, так же само мені потрібно в двері? Капець, ці загадки, вони звичайно прикольні. Оп, що сталося? Я уяву ввімкнув. А, поки уява ввімкнута, то там двері були відкриті, але як мені туди піднятися? Як туди піднятися? Ну давайте, падаю вниз. Ні, все спочатку починаю. Шукаємо інше місце. Добре. Ми тільки зрозуміли, що я коли включаю уяву, око закривається і там відкриваються двері. А тут у нас що? Капець. Ти хто такий? А ти мене вб'єш? Ну да, він мене вб'є. Ну давайте я перевірю, чи сильно я вмру. Ой. А, то так мені треба було. Фу, реально огидно було. Але він мене не вбив. Куди я підіймусь? Куди я взагалі прийшов? Загадка на загадці, загадкою по... Як його? Як його називається? А, ось. Це я якось пройшов далі. Блін. Тепер поняти, як мені відкрити двері. Воно спустилося. Якщо бігти... Бігти не працює. Око закрилось. Мені ще треба дочекатися, поки воно опуститься, але воно не опускається. Ще якась закономірність має бути. Чекайте, от я ось тут. І воно опускається. Та, як ти працюєш? Якась музичка. Щось мені тут треба зробити. О, стало! Бачите, я став сюди, на цей значок, і воно стало. Тепер, що, я вмикаю уяву, да? Око закривається, відкривайся двері. Я ходжу, йду спиною. Що? Другу загадку я доволі швидко відгадав, доволі. А далі... Далі все, капець буде. Два кусочки не вистачає.
Тепер шукаємо дві виямки. Двері, звичайно, тут відкриті, але має бути якась закономірність. Да, все як звичайно. О. Open the door. My head. What just happened? Де я вийшов? Так, давайте по порядку. Мені треба все знайти. Я, якщо брати двері, ті, що мені треба пройти, в перші справи я заходжу. Давайте ще раз, напевно. Ще раз, напевно, щоб точно було. Я зайшов, ніфіга. Тобто, другі справи, другі двері. Ми справа беремо. Чекайте, ось тут. Що в нас? Чіткі краї, Бугнат, Фагр, ей. Десь 42-й розмір. Може, теж не треба бігти? Це починає дратувати. Так, це були другі двері. Перші, другі, треті. Ми ж все по порядку робимо? Да, робимо все по порядку. Нічого з уявою не потрібно. Капець, зараз знову буде, якщо буде цікаво, якщо мені прийдеться знову якісь закономірності шукати. Ні, ті двері теж. Чи то воно буде постійно, поки я щось не зроблю правильно? Тут у нас ніяких знаків немає. Ніфіга. О! А, ось це, мабуть, так? Да? Оп. Сліди черевиків 42-го розміру. Фінглуї мглевнав. Ага. А правильно я йду? The stench. Ніфіга я тут знайшов. О! Одну виємка. Виємка номер один. Strange stone. It almost feels alive. Ну ти вже таке не розказуй, живий камінь. Ух, фу! Фу-фу-фу. Так, виходимо назад. Ага, то щоб це на цих дверях були ці очі. І останні двері. Останні двері, щоб мені не прийшлося знову йти. Оп, а тут ока нема. Тут нема ока і тут нічого. Мені треба, мабуть, в ті двері, де були сліди. Я ж не зразу допетрив, що воно так може бути. Не зразу. Давайте це ніби третє, якщо я не помиляюсь. Але може й треба перевірити. А ось сліди. Оп, а ока тут нема. Сліди. Відкривається воно нам, ока там нема. Бо в тому око було. А ні, я щось відкрив. Це просто truly revolting. Але знайшов, і другу виїмку знайшов. Та я справився з завданням. Капець, як воно так. Неочевидно усе. Все, побігли назад. У мене є дві ось цих. Два сердечника, можна сказати. Тепер якась теж має бути закономірність. Раз, два. Це просто двері відкриваються, чи що? Чи знову мені треба щось робити? Ага, ну я ж так не пройду. Що, їх заюзати не можна, то що, мені знов через двері йти? Якісь. А, та... Ніфіга просто не буває. А, ось, знайшов. Стало. Ну, швидко доволі я з цим справився. Сам від себе в шоці. Ні, давайте вже якось завершувати цю фігню. Повертайся до реальності. О, нарешті. Ми повернулися.
am I? Did I get out? John? What is it, Holmes? За Джона граєм. Пішли. Пішли. А що я за Джона можу? Ніфіга я не можу. Хто той мрець на вівтарі? Хезе, хто той мрець? Може то... це є? Чий син був? Як він? Вкрали. Ця пані? Ні, нам треба бігти. Думати це явно не Ватсона. Думати це явно не Ватсона. Ватсона це м'язи. О, ліхтарик. Що? Я тебе зрозумів. Ой, не то. Не то. Хто той мрець на вівтарі? Спостереження, дивні символи. Хезе, хезе. А все ж запутано стає. Це вже не просто звичайне викрадення. А, тобто я ось тако підсвічується. Ну, не сильно воно мені допомагає. А де Холмс? Холмс! Холмс, where are you? А він там сидить, боягуз. Боягуз, не бійся. Холмс. Холмс. Are you all right? Fine. Watson, I'm fine. Thank you for asking. Fine? By Jove, you should have heard the way you called out my name. It was just a game of shadows. Game of Shadows. I'm glad. This place gives me the chills. What are we dealing with? Something that's finally interesting. Таке враження, що він ніби наркоманив. О, тепер я можу дивитися. Щось цікаве. Це не просто він людей вербує. Він з ними щось робить, якісь ритуали. Чоловік з стальним оком. Дивимося його, хоп. Раз. Зламані нігті, шматочки засохлого багна. Якийсь чоловік. Хоп. Що це в нас тут? Прокол. А де прокол на пальці? З нього кров висосали? Cyanosis of the lips, marks on the neck. This man was strangled. Зламані нігті, шматочок засохлого багна, і тут нас пуп. His abdomen is severely bloated. Черво роздуте. Ой, прийдеться всякі оці штуки шукати. Як я його не люблю. Так, ну ми згадали, що треба нам всі зачіпки. Всі зачіпки. Я накатисту нілграї. Stelbsna. Did you hear that, Watson? I hear you. Kjernak, flegetho, lebunna, siaha, inguft. Там хтось сидить всередині і то говорить? І щоб мені не прийшлося ще це розгадувати. Так. Зачіпки, монетки. At least two dozen pendants, all identical and made of tin. А, колони, колони, колони. Тобто, отакі колон дали цьому викраденому хлопцю. Я забувся, як його звати. Вибачте. Так, читаємо. An American passport. Amos Colby. Американський паспорт, вихід. Що, я його не заюзав? Заюзав. Це... Андрій, ти тільки тако спереду дивишся, аж треба ще щось обернути. Someone got their hands dirty painting this with blood. Так, ім'я Амос, прізвище Колбі, колір волосся рудий, колір очей карий, дата і місце народження 20 квітня 1852 рік, Бостон, Масачусетс. Дата в'їзду в Україну 22 вересня 82-го. Ззаду на паспорті намазюканий кров'ю малюнок, це якась морська істота, можливо, восьминіг.
А це цього самого, мабуть, да, чувака? Це що лежить на вівтарі? Нортвудське агентство, таємні розслідування будь-якого виду та складності. Заради вас ми обшукаємо весь світ. Пенсильванія Лейн, 154, Бостон, Масачусетс. І, мабуть, оцей стилет, яким роблять всякі двіжухи. Ану, стилет. I've never seen a pattern like this before. Такої форми я не бачив. А ось і тут кров. Old blood stains. Бляха, ритуали ці проводять. Все, ми подивилися. О, є доповнення у нас, але я ще хочу тут обдивитись. Тут обдивитися в нас, що є. Оп. It seems made for simple experiments. I wager they could not afford a better set. А, ніфіга собі прості експерименти. Прості експерименти над людьми, максимально прості. This box contained a narcotic substance, much like the one in Kimihia's brazier. Наркотична суміш в цій коробочці. Може в цій коробочці, як це сказати? Що я хотів сказати? Фіг його знає. Ну, наркотична суміш переносилась. А що я ще не додивився? А ось значок. Це якась квіточка. Black Edelweiss Institute established 17 something. Чорний Edelweiss. Це, мабуть, ці. Організація Чорний Edelweiss. Власне, те, що нам потрібно. Все, можемо пройтися. Оп. Раз. Ні, перше давайте. Його спочатку задушили, по тому, що ми бачимо, а потім закололи. Чи вкололи палець. Так, це ми подивились. Є, окей. А що нам далі? Що нам далі? Пуру-ру-ру-ру. Невідомий чоловік на вівтарі. Ага, ми маємо зрозуміти, хто той мрець на вівтарі. Так, що по часу? Хто той мрець на вівтарі? Так, раз. Невідомий чоловік на вівтарі. Це має бути раз. Паспорт. Точно. І рекламна листівка. Ні. Іноземка. Іноземка, ось. А ну, тому що ж іноземця шукала якогось. Ні, іноземкою не спрацювало. Свідчення, реклама. Що на рекламній листівці? А, ось. Ось, рекламна. Я думаю, що за рекламна листівка є? Так. Чоловік на вівтарі – це приватний детектив із Нордвудського агентства, що в Бостоні. Схоже, пан Колбі розслідував загадкові зникнення, але його спіймали та вбили злочинці. Неприкольно. Куди відправили Ой, як воно пішло-поїхало. Одне за другим. Тут і такого логічного завершення в мене не буде. Окей, далі що? Куди відправили викрадених? Куди його можуть відправити? Синє. Візитівка Солсбі і ржавий ключ. Скринька з Edelweissом раз. Мертвий чоловік – це Асмус Колсбі. Куди їх відправили? Так, дивні символи. Мертвий чоловік. А ну, давайте це. Нортвудське агентство. І оголошення про роботу. Ні-ні, це не то. Шинкарка. Ні, це не то.
Дивні символи. Ну, символи. Не спрацювало. Олов'яна скринька – це воно. Чи мені не вистачає доказів, мабуть? Рой Соулсбі. Не спрацювало. Тобто воно і не спрацює, тому що, мабуть, у мене недостатньо зачіпок. Але ні, воно каже, що мені треба подумати, чи то місце має бути. То має бути місце, прикріплюємо доказ. Так, тут ми знайшли. Тут ми обдивилися, а що далі? Фінглуй, Маглана, це з нами говорить. Кутхулу, Рилья, Ваганага, Ватаган. How is that possible? Someone used mud to draw a cross in a rectangle. Крест тут в квадраті. Кров, людське волосся, тут людину тримали. Кров, людське волосся, що тут ще? Жовтим світило. These clothes were crudely cut off someone. An American, judging by the style. Та це цьому, звичайно, воно належало, нашому американцю. А що я дещо пропустив? Так, це було. Тут у нас нічого. Жовте, давай. Щось я десь пропускаю. Зверху ніфіга, кров. Ось тут піді мною кров. Блін, де ще одна штучка? От тут ніби жовта була. Чи то вона вже пропала? Кров. Ні. Ось мотузка. Fine rope work. Cut by a finer blade. Ось, ми знайшли всі докази. І ми тепер можемо тут аж щось подивитися. Хоп-хоп-хоп. Ні-ні-ні, давайте все по порядку. Тут був чувак прив'язаний. Бачите, з голови кров пішла. Ні, та ж по порядку давай. Тобто він розв'язався. Так, попередній, наступний треба. Хоп. Раз. І три. Хтось його розв'язав. Він тут сидів. Невідомо. Що? Ну, тут усе. Так, покої мислення. Куди відправили викрадених? ХЗ. Оголошення про роботу, хрест у квадраті. Хрест у квадраті. Ще я щось маю знайти. Давайте ми тут все максимально обшукаємо. Ну, доктор Ватсон навряд чи нам поможе, так? I hope we are close to finding our answers. This place is unsettling. Звичайно. Типу, лише воду лє. Ось тут ще бачите всякого багато. Oh, potent. This sensor has more narcotic residues. Ми качали людей наркотиками, як цього Кімігію. What on earth? It looks like the scribbling of madmen. Тут хтось щось писав, і при том кров'ю. Оп, дивимося. Скажений. Два.
А, чуваки писали кров'ю, а тут йому ще й поклонялися. Класно. Оп. Шукаємо далі. Подряпані, плями крові, вирвані нігті. Дивимося, оглядаємо. Оп, що це у нас тут? A small bloodstain, but not serious. А, це ж на труну схоже. The strength it would take to carry this crate, let alone break it. Оп. А ну, дивимося. Я вже, бачите, з уявою трішки нормально працюю. Арматурою це зламали. І сюди поклали. Чувака. Що вони тут таке чудили? Ось там ще щось є. А в ту залу я можу пройти? Miserable food, mass produced. Хоп, ні, тут не то. Скануєм. Це в нас що, вихід? Holmes, are you sure you've left no stone unturned? А ні, я ще не все перевірю, я йти не хочу. Ось картина, одяг. I must have seen this one before. That explains my hallucinations. А, може бути, знаєте таке, чого в нього очі червоні? Бо він нанюхався того наркотику, того, що давали оцим ув'язненим. Так, раз, одяг. These clothes are missing buttons. They were forcefully removed. Нема гузиків, їх зірвали. І що, що нема гузиків? Dumpra. A staple of lecture men's attire in Nepal. Gathered from dozens of people at the very least. О, в Непалі. В Непалі, а що це виходить? Тобто ми знайшли, походу тут має бути син цієї зниклої матері. Ось дивимося. Це просто кидають одяг. Це типу зняли. Викинули, це я затверджую. Ні, не, це хибно. А, тобто кожне треба затвердити, да? Тобто... А, я це затвердити не можу. А ну, де воно? Це в нас яке? Четверте. А, тобто не відкривали, то сюди, типу, людину клали. То мені треба ось так. Воно вже буде краще. І саме-саме перше. Ага, тут, тобто ще правильні ці варіації потрібно. І саме-саме перше. Оп. Ну так, да, його задушили, то його ж не повинні були зарізати. І тепер у нас буде висновок. Слухаємо уважно. Their abductors stripped off their clothes and discarded them in a pile. The prisoners were kept in a soporific trance by the use of narcotics. A few tried to resist, but alas, in vain. After a few days, everyone was stuffed in a crate and sent elsewhere. One captive was left behind. He was strangled to death on this altar. Капець. Моторошно мені, чесно. What the hell is happening, Holmes? Calm yourself. А, це що, чужий вилазить? Фу. Чужого вселили. Ай-яй. What is it? Oh my god. Фу, бредота. Please tell me we found all we needed to, Holmes. I think we found a bit more than that.
Yet we have no clue as to where those people have been taken. And that's where you're wrong, Watson. We have more than enough. I just need to connect the dots. How about you pack your suitcase in the meantime, my dear fellow? Just in case. І слідчі дії завершено. Я щось все-таки провтикав, бачите? 164 зі 170. Це... Хоп. Куди відправили викрадених? Хоп. Події на складі номер 12. Працювали. Інститут Чорний Едельвейс. Викрадених спрямовують до Інституту Чорний Едельвейс. Він заснований у 18 столітті і знаходиться десь у Швейцарії. Ми що, їдемо в Швейцарію? Пошукайте це в архіві. А де я в архіві? А, ще й архів є! Маршрут викрадачів. Європа, Азія, Африка, Америка. Європа. Дата заснування. Ой, а що це? Це ще я таким маю займатися? Капець, добре. Я це подивлюся. А, подивлюся. Так, давайте. Дослідження в архіві. Чекай, Чорний Едельвейс. Знаходиться десь у Швейцарії. Це Європа, заснування 18 століття. Є інститут, галузь діяльності, освіта, тип організації. А що це таке? Це громадська установа, да? Чи приватна? Ну, спрямовую до Інституту Чорний Едельвейс. Чи галузь діяльності, промисловість, медицина, мистецтво. А що таке Чорний Едельвейс? Можу я про них почитати? Капець мені тут насипали багато. Ні, тут нема. Про Чорний Едельвейс, що це за тип установи? Добре. Так, по часу я вже ніби до години якраз... Те, що я хотів. Логічне завершення? Добре. Це я подивлюся. Можливо, залишимо на наступний раз. Все. Всім дякую за увагу. Приходьте на наступний випуск. Буду вдячний, якщо ви підтримаєте це відео лайком. Напишете тоді до нього коментар. Ну, було цікаве. Я так надіюсь. До зустрічі наступного разу. Бувайте.